Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами я, Надія Янець, і програма «Така, як є». Що таке щеплення? Чому варто проводити його для себе, для своєї дитини? Які є протипокази до вакцинації? Відповіді на ці та інші питання дасть сьогодні наш гість Володимир Кучма, медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні. Вітаю вас, пане Володимире! Доброго дня всім! Вже не вперше ви в нашій студії, рада вітати вас! Банально просте питання, але це основне, на яке треба дати відповідь сьогодні. Що таке вакцинація, що таке щеплення і чому його потрібно проводити? Ну, треба сказати, що суспільство в процесі своєї еволюції, в процесі свого розвитку, на жаль, супроводжує суспільство багато інфекційних хвороб, а також і онкологічних хвороб, з якими треба боротися. Одним із методів боротьби з епідеміями, один із методів боротьби з такими найбільш розповсюдженими захворюваннями є саме є проведення вакцинації, тобто проведення запобіжних засобів для того, щоб не могла розвинутися епідемія в тому чи іншому спільстві, чи в тому іншому середовищі. А тому свого часу було, так як кількість епідемій, кількість пандемій в світі росла, і тому виникла необхідність винаходу вакцин. І дякуючи нашим науковцям були винайдені такі вакцини від найпоширеніших захворювань. Треба сказати, що щеплення проводять практично всі країни світу. Практично всі, на жаль, в деяких країнах ще зустрічаються зараз і епідемії, і спалахи інфекційних захворювань. І треба сказати, що країни світу, які з більшим таким матеріальним розвитком, економічним розвитком, вони проводять набагато більше щеплень, ніж проводимо ми на сьогоднішній день в Україні. Хоча Україна не пасе задніх і також, також проводить вакцинації найбільш поширеніших захворювань, тому що це є наш національний захист від різноманітних інфекційних захворювань, а також онкологічних захворювань. Які щеплення діти отримують з народження? Значить, треба сказати, що у нас згідно календаря щеплень, який був затверджений Міністерством охорони здоров'я і нашим Кабінетом міністрів. До речі, в нас є цей календар, ми виведемо його на екран. Значить, було затверджено 10 основних захворювань, проти яких проводилися профілактичні щеплення. Саме найперше, що ми зустрічаємо, ну, це щеплення від туберкульозу, це щеплення від дифтерії, правця, поліоміеліту, кору, паротиту, краснухи, а також щеплення проти хіп-інфекцій, які ми недавно почали проводити. Ну і ще таке є щеплення від такого тихого вбивці людей, це від гепатиту Б. Це хвороба, яка на самих початках себе не проявляє, а може проявити навіть через 10 і 20 років. І, як правило, наслідки перенесення гепатиту Б є цироз печінки, ну і летальний наслідок. Тому було прийнято рішення з з тим, що більше, все більше медичних маніпуляцій, такі як відвідування, які проводяться в стоматолога, які проводяться хірургічні операції, значить, виникла необхідність проводити щеплення і також від гепатиту Б. А тому з народження, враховуючи імунний статус дітей, враховуючи можливість надання відповіді дитиною, імунної відповіді, був розроблений цей календар щеплень, який ми маємо на сьогодні. Він не є постійний, він змінювався за моїх 30 років роботи в педіатрії, він змінюється вже четвертий раз. Деякі вакцини додаються, деякі вакцини зменшуються, деяких зменшується кратність введення, деякі появляються нові вакцини. І це говорить про те, що в залежності від ситуації, яка є в країні, в залежності від тих хвороб, які можуть загрозувати суспільству, проводиться корекція планів профілактичних щеплень. А тому від народження ми вже починаємо робити щеплення від гепатиту Б, яке проводиться в один місяць, в два місяці і третя доза в 6 місяців. Тому що потрібно для того, щоб виробилися антитіла і був такий імунний статус людини, потрібно інколи потрібно і введення і трьох, чотирьох і п'яти
як щеплень, а таких, як від дифтерії правця, тут потребується ще проведення ревакцинації кожних 10 років, тобто частіше. Тому що ці інфекції досить такі серйозні, і тому від них проводиться щеплення. Ми можемо говорити про те, що якісь хвороби страшніші, ну так, на хлопський розум, от від того обов'язково треба робити щеплення, а тут вже, ну так, дивитися по стану здоров'я дитини, наприклад. Розумієте, як? Нема хвороб страшніших і не страшніших. Ті хвороби, від яких проводяться профілактичні щеплення, вони самі по собі є вже страшними для організму тим, що вони можуть привести до смерті. А тому краще запобігти їх поширенню в суспільстві. Ну і ці хвороби можуть бути найбільш швидко поширюватися в організмі. Хоча можна сказати, що таке, як натуральна віспа, це також була дуже серйозна хвороба колись. Щеплення від неї вже відмінили в зв'язку з тим, що епідемії в світі вже немає, і тому необхідність щеплення цієї вакцини немає. А от ті, які на сьогоднішній день є в календарі щеплень, і ті, на жаль, які ще не включені до нашого національного календаря щеплення, це від менінгококкової інфекції, від пневмококкової інфекції, які є на сьогоднішній день в країнах Європи, а також Сполучених Штатах Америки, в Японії, і від яких активно робиться щеплення, тому що ці захворювання також можуть приводити до швидкого погіршення стану організму і великого поширення серед населення, і тому є необхідність також захищатися і від цих захворювань. Тобто найближчим часом, можливо, вони теж будуть включені до календаря. Якщо економічна ситуація в країні дозволить їм, напевно, закупляти такі вакцини або виробляти в Україні, я думаю, що найближчим часом вони також появляться в нашому календарі щеплень. Тому зараз в календарі щеплень ми бачимо, що менінгококової інфекції немає, но ми знаємо, що і в Тернополі в нас 2 роки тому практично кожного року є захворювання на менінгококову інфекцію, а саме така швидко прогресуюча, ми називаємо таки молнієносна форма в менінгококової інфекції, може призводити до того, що смерть може наступати на протязі 24 годин. А тому тут важливо провести щеплення від цієї хвороби для того, щоб це не є такі масові захворювання на сьогоднішній день, хоча можуть бути. Вони є, бо дякуючи тому, що наша медицина все-таки рухається вперед, і дякуючи тому, що вчасно ми їх менш-більш діагностуємо, такого великого поширення нема, але їхні наслідки можуть бути непередбачені, а тому потрібно також спасатися і від них. Рятуватися. Якщо батьки можуть придбати собі, наприклад, вакцину від таких захворювань, про які ми зараз говоримо, де вони можуть їх придбати, де вони можуть їх провести, прищепитися? В поліклініці? Скажімо так, згідно нашого законодавства, згідно календаря щеплення, які вакцини, які от вказані в даній таблиці, вони є безкоштовними. І ці вакцини держава постачає для всіх безкоштовно. І щеплення можна провести або в дитячій поліклініці, або це в центрах первинної медичної допомоги у дорослій службі, їх можна провести практично безкоштовно. Для того треба бути здоровим, прийти на огляд до лікаря, який, оцінивши стан здоров'я, оцінивши потребу в проведенні даної вакцинації, може дати дозвіл на проведення і в прививочних кабінетах поліклінік можна зробити дані щеплення. Окрім оцих основних щеплень, є ще рекомендовані щеплення. Рекомендовані щеплення – це ті щеплення, наприклад, які є сезонні захворювання, або, наприклад, є люди, які виїжджають в інші країни світу. І в цих країнах, інших країнах, наприклад, що це країни, наприклад, бувшого Радянського Союзу, Узбекистан, Киргизстан і так далі, де є досить поширений гепатит А, треба робити від гепатиту А. Для тих, які виїжджають в країни Африки, там є інші хвороби, різні види лихоманки, лихоманка куй, жовта лихоманка, де також рекомендують при відвідуванні цих країн, якщо ви їдете в командировку чи
по місцю роботи, по потребі. Таким людям рекомендують, а іноді вимагають, щоб вони були щеплені від цих грізних захворювань, тому що від них практично можна померти. Тому от є такі, а от рекомендовані щеплення, тут ще ситуація інша, рекомендовані щеплення, якщо їх не закупляє організація, ще хтось, її можна купити в аптечній мережі, які на сьогоднішній день, і деякі з них вже є безпосередньо в аптечній мережі, такі, наприклад, зараз вакцина від грипу, а деякі треба замовляти з центральних складів, але це можна прийти питання, в поліклініку і питання одного-двох днів. Поліклініка своєю не замовляє щеплення. Ні, прийти своєю вакциною, яку ви придбали, і вам проведуть щеплення. Можна звернутися в аптеку, аптека закупляє вакцину в холодовому контейнеру, доставити вакцину в поліклініку і провести профілактичне щеплення. В цьому на сьогоднішній день проблем ніяких немає. Зараз актуальні які щеплення? От, власне, в цей період? Від грипу, мабуть, так? Ну, на сьогоднішній день більшість, багато людей щепляться від грипу. Були актуальними щеплення від кору, паротиту, краснухи, не вони залишаються щеплення. Тому що в нас був спалах кору. Зараз, на сьогоднішній день спалах кору ще не зовсім подоланий в Україні, а також в країнах Європи і також в Сполучених Штатах Америки. Так що щеплення робити далі потрібно, тому що науковці наші доказали, якщо рівень щепності населення менше 95%, є реальні загрози виникнення спалахів і епідемії захворювань. Дифтерія. Теж робимо зараз прививки? Від дифтерії зараз ми робимо щеплення усім, хто... Це питання таке не так актуальне було, скажімо. На сьогоднішній день ми знаємо, що є випадки дифтерії в Закарпатській області, є випадок дифтерії в Києві, і була випадок дифтерії в Тернопільській області серед дорослого. Тому це також є актуальним. Дифтерія є важка недуга, яка після себе залишає або важкі захворювання, важкі наслідки, а тому щеплення проводиться згідно календаря профілактичних щеплень. Якщо ж людина по тих чи інших причинах не проводила щеплення, наш наказ Міністерства охорони здоров'я 595 говорить про календар щеплень для тих, які його порушили. І, тобто, там є описані всі можливі варіанти щеплення людей поза календарем щеплень. І важливо проводити щеплення від дифтерії, бо ми про неї трошки говоримо, раз в 10 років і дорослим, і дітям. Ну, дітям проводиться це, починаючи з 2-місячного віку, 2-4-6 місяців, і 18 місяців закінчується, який називається первинний вакцинальний комплекс. Це є основні 4 щеплення, потім проводиться ревакцинація в 6 років, 16 років і кожних 10 років рекомендовано і бажано робити щеплення. Тут щеплення проводиться не тільки від дифтерії, воно проводиться комбінованою вакциною від дифтерії і правця. Тому що правець, на жаль, також є, також в природі він існує, а правець, це, як правило, зв'язано з нашими травмами. Всі ми коли-небудь падали на дорозі, пошкоджували коліна, локті, пальці, голови. От там був повний шанс нас, якщо би захворіти на правець. Ще, будь ласка, кілька слів про те, яка культура проведення щеплення в нас в Тернопільській області, взагалі громадянами. Громадянами? Ну, треба сказати, що в Тернопільській області, я можу сказати, за батьків, скажімо, молодих батьків, які щеплять своїх дітей і щеплять себе, культура є досить високою, досить. Люди розуміють, що є що треба щепитися. Ну, є в нас нюанси, де люди по релігійних переконаннях, по питаннях недовіри до вакцин. Також є, у відсотковому співвідношенні ми можемо назвати якусь цифру? Ну, треба сказати, наприклад, на сьогоднішній день спалах кору в Тернополі ліквідований. А це що значить? Це значить, що 95% населення в нас свідомо і прищепили своїх дітей. Значить, можемо говорити, що 95, навіть я би сказав, 98% населення у нас цілком свідомо. І дякуючи саме батькам, які прийшли, прищепили своїх дітей, ми на сьогоднішній день можемо констатувати, що практично спалах кору в Тернополі подолано. Щиро дякую вам за зустріч, за інформацію. Володимир Кучма у нас в гостях. Друзі, будьте свідомими, дбайте про здоров'я своє і своїх рідних, близьких, своїх діток.
далі буде залишатися з нами.